У Новосанжарському районі перед посівом пізніх зернових працівники фермерського господарства готують техніку, перевіряють вакуумну сіялку. Ми перевіряли в ній роботу вакуума і норми висіву зерна, насіння на метр погонний. Перевіряється на полі, ну так як в полі не бігти далеко і нема смисла, бо сіяти пока не будемо, то ми перевіряємо, настраюємося. Техніка підготовлена на 95%, я думаю. Із запасними частинами не було ніяких проблем, хоча запасні частини іноземного виробництва, ну були якісь там доставки, ну в принципі ми це все рішили. За словами фермера, ранні зернові уже посіяли, а це поле у селі Полузір'я будуть засівати соняшником. Тут приблизно 86 гектарів. Земля холодна, погода, погодні умови не радують поки що. Поки що чекаємо. Масовий піде посів десь через тиждень. Насіння для цього фермерського господарства закупили до початку карантину. І ще частину замовили і чекають доставки. Це імпорт, і свої заводи зараз є, українські гарні насіння вирощують. Щось чекають на кордоні, щось везуть. В цілому можна працювати, але є, да, моменти є, коли і Міндобре вони всі привезені, і насіння не все завезене. Тими ж фірмами, що працюємо, то ну, запевняю, все достатньо, не буде, я думаю, ніяких проблем. Своїм працівникам, каже Микола Шапаренко, для роботи закупили захисні маски та дезінфектори. Оброблюють також приміщення і техніку. А це поле фермера Валерія Ігнатова у Мачугах Полтавського району. Тут будуть засівати сою. Поруч на 60 гектарах площі озима пшениця. Тут 60 гектарів пшениці посіяно. З них 6 гектарів на насіння, 2 сорти елітного. Сіять в цьому році у нас по планах 120 гектарів кукурудзи і 120 гектарів сої. Попередній рік було, у нас непоганий врожай був. За 50 пшениця давала. Та інші культури нормальні. Кукурудза 85 десь врожайність була, центнерів з гектара. За словами фермера, і насіння, й техніку встигли підготувати до карантину, тому обмеження на посівну кампанію у господарстві не вплинули. Це насіння елітне ми закупляли, тут 6 гектарів. Останнє все своє висівали. Кукурудза теж у нас закуплена з минулого року. Соя теж у нас своє насіння. Вносили до карантину добрива. Ну, а техніка у нас готова до посівної. Як буде через 10-15 днів, будемо бачити. Загалом на Полтавщині цього року мають засіяти 600 тисяч гектарів землі кукурудзою, 300 тисяч соняшником та ще 160 тисяч гектарів соєю. Це пізні зернові культури, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку. Врожайність буде залежати від погоди. На сьогодні, коли ми ще не розуміємо, як далі будуть відбуватися умови вегетації рослин, я б сьогодні не говорив, що от в минулому році ми отримали 6 мільйонів тонн, да? І позаминулому 6 мільйонів тонн зерна. І хотілося б і в цьому році 6 мільйонів тонн зерна. А і структура посіву, яка в нас на цьому році, вона, по крайній мірі, дає оптимізм такий, що вона буде. За словами Сергія Фролова, посівна кампанія на Полтавщині цього року стартувала на 2 тижні раніше, ніж 2019-го. Посіяли понад 100 тисяч гектарів ранніх зернових – це пшениця, ячмінь, овес, горох та інші. Також 237 тисяч гектарів землі засіяли озиминою. Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.